Чернігівська обласна дитяча лікарня отримала нове медичне обладнання. Сучасний монітор електрокардіосигналів та новий електрокардіограф сьогодні передали до відділення функціональної та ультразвукової діагностики представники благодійного фонду «Серце до серця» у рамках всеукраїнської акції «Дитяче серденько живи». У 2019 році ми зібрали 96 566 гривень 91 копійку. Це збирали кошти громади Чернігівської області. За традицією, це школи, навчальні заклади. Діти самі організовували таку роботу, самі відповідали за скриньки. Потім кошти напряму перераховувалися на рахунок благодійного фонду. Таке обладнання є дуже важливим та вкрай необхідним, адже дає можливість простежити серцеву діяльність маленького пацієнта, виявити аритмію чи інші захворювання. Багато такої патології, яку не можна виявити ніякими іншими апаратами, крім добового моніторування. Це звичайний кардіограф. Тут знімаємо 12 стандартних відведень. Він теж має свою цінність, тому що, допустимо, тут ми можемо зняти тільки 3 відведення, тут 12 одразу знімаємо відведень. Але це на короткий проміжок часу, тому що ми от зняли за 5 хвилин, все, ми закінчили знімати, що далі, ми не знаємо. Але на цей час ми бачимо, що там. І по цій кардіограмі ми вже визначаємо теж далі, призначати подальше обстеження, не призначати. Протягом року через відділення функціональної діагностики проходить понад 8 тисяч дітей з міста та області. Нове медичне устаткування дозволить надавати хворим більш якісну допомогу.